Усім добрий час доби. В нас сьогодні в кадрі ось такий девайс. Саме цікаво, що цей девайс до мене прийшов з AliExpress. Ссылочку я, до речі, прикріплю внизу. І він вже не перший місяць в мене просто лежить. Так зараз появився в нас реально час за рахунок коронавірусу. Появилося більше часу, і я все-таки до нього добрався. Що це таке? Давайте будемо разом з вами дивитися. Цей девайс, це є, можна сказати, тюнінг для автомобіля будь-якого. Можна вибрати будь-який логотип. Зараз я покажу, де встановлюється цей девайс. Зараз ми глянемо, що це таке. І з чим його їдять. Ось. Зараз ми можемо бачити в кадрі, є ось така невеличка лінза. Ось ця лінза, вона світить вниз, а сам плафончик ставиться, зараз я покажу місце куди. І коли ми його встановлюємо, підключаємо, то лінза дає проекцію на будь-яку поверхню. Ну, в даному випадку, відкриваючи двері, поверхня буде те, що де стоїть автомобіль. Так, місце в нас знаходиться в нижній частині. Ось тут. Ми зараз цей плафончик цей демонтуємо і вставимо на його місце ось цей. Із проекцією. Пробуємо. Саме цікаве, що я думав, що потрібно буде, до речі, бачимо ось як тут кріплення. От за рахунок цього нам і буде легше зняти цей, що зараз вставлений. Я, чесно кажучи, дивився брати лопатки, а їх тут просто не потрібно. Вони ось так легенько на себе підтягуємо і це все от знімаємо. Ось так виглядає. Значить, тут у нас замочок. Замочок ми нажимаємо, відтягуємо і все. Все в нас готове, все в руках. Тепер давайте глянемо, наскільки вони, чи вони схожі між собою. Я б сказав, що схожі. Просто в нас тут буде проекція вниз. Так, пробуємо підключити. Ну що, бачимо, що вже проекція є. Її тут вже малює. Так, замочок працює чітко. На відео видно, все чітко зафіксувалося. Це важливо, тому що під час руху тут може бути якийсь, якщо не буде правильно все закрито, воно може дати відійти контакт і просто перестане світити. Ну, давайте встановлюємо і будемо зараз бачити, як воно буде з практики. От. До речі, гарно все стало на свої місця. Ось такий має вигляд. Тримається добре, замочок зловив також добре. А ось наша проекція. Звичайно, ми ще вночі це протестуємо. Йдемо до іншої сторони. Так, на іншій стороні поки що стоїть заводський. Ну, зараз ми це діло виправимо. На себе. Тут навіть у нас ось так розібралася кришечка, ну це не проблема. Вставляємо її на місце. Все живеньке, все добре. Замочок. Так. Все те саме. Вставляємо. Бачимо, що воно все чітко також стало на свої місця, замочки спрацювали, ну, десь має ось такий вигляд. Все, тепер чекаємо, коли потемніє і будемо перевіряти, як воно буде вночі. Зараз виглядає симпатяшно. Ставчик, кажи щось. Добре виглядає? Дуже добре. Ні, серйозно, ти чогось смієшся постійно? Ні, чесно. Ні, чесно, дуже добре.
Друзі, так виглядає в нас значок Мерседес. Ми зараз поїдемо в інше місце і ще гарно подивимося, як воно буде світити. І тепер саме цікаве, як і що в нас вийшло в фініші нашого, так би мовити, тюнінгу. Тюнінг, звичайно, простенький, ну але все рівно щось зараз будемо бачити. Давайте, момент істини, відкриваємо водійські двері. Ну, виглядає симпатично. От такий має вигляд даний девайс. Китайці рулять. Наскільки воно буде практично, якщо чесно, я не знаю. В принципі, якщо зараз ми бачимо темно, то відкриваючи двері, при досить таки темноті, світло падає з салону автомобіля. Та? Тобто десь все рівно світло є, щоб стати. Ну, в принципі, світить. Тобто це, в принципі, така маленька примочка, яка дає ось такий ефект. Ось так воно виглядає. Ну, я думаю, погано не є. Я думаю, що добре. Давайте ще глянемо іншу сторону. В принципі, така сама ж картина. Світло попадає з салону автомобіля. Його настільки багато, що все рівно з салону воно сюди попадає. Ну, а вже саме оцей девайс, він дає тільки світіння самого логотипу. От його закриваємо. Чи добре, чи погано, будь ласка, пишіть в коментарях. Коронавірус, нема чим зайнятися. Тому щось таке фантазуємо. Щось таке фантазуємо. Друзі, усім дякую. Не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору. Усім до побачення. Бережіть себе.